послід спервата годиться нам виповнити всю правду. Написано, ким самим буде жити людина, кожним словом, що походить від Божих, що написано, спокуш Господа Бога свого. І єдисно Боже написано, Господи, благові своєму клоняйся, живу до моєму. Покайтеся, про царство небесне, і за мною зроблю вас словцями людей. Вражені Боги Духом, їхнє царство небесне, вражені засмучені, вони в утішенні, вражені лагідні, в землі спадкують вони. Вражені голові, справні правди, вони будуть нагодовані. Вражені милостиві, помиловані не будуть. Вражені чисті серця, вони будуть бачити Бога. Вражені миротворці, вони синам Божими стануть. Вражені вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Вражені ви, і я ганьбі гнати вас буду, і буду блудно вас наговорювати всяке слово кереди мене. Рийте, веселіться, народу ваша велика небеса. Гнали проки, що були перед вами. Висіль землі, висіль з вітрі, то чи насолити її. Не придається вона вже іна, що ваш надвір була висипана та потопна людьми. Ви світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на Верховній гори. Звалить світника, що поставити його під посуду, а свічник світло на всім домі. Ваш світло світ перед людьми, що не бачили ваші добрі діла та поставляли отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати скончу кроки пішов. Я рвати пішов, але виконати. Правді кажу вам, докудемо земля не минеться. Ані йота одна, ані жоден значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. То поручено на мерці заповідей, то людей так навчить, і мене меж царстві небеснім. Хто виконує, то навчить. Стане велике в царстві небеснім. Щоб ви мали були правність ваші, де перевищить правдиці книжники та фарисеїв, ви не війдете в царство небесне. Чули, що буде оставлено нам наказане. Вибивайка, в'єві, навіть судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівається на братство, підає вже судові. Старий брат Сварака, я Верховному судові. Старий Довний, подає єдині гнині. Тому, коли берестеш ти до розчинника дара свого, згадай, що братові щось має на тебе. Розшив до дара свого першовтівником, і віде примирись перше з братом своїм, і ти повертайся мене свого дара. Марити своїм сопротивником швидко, по ним дорозіч ти. Тебе сопротивник судді не віддав, я ж прислужнику від тебе не передав, що тебе дев'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийде звідти і покинув, сильно встать ошеня. Ключ сказано, чи там перелюб. Я поруч кожного подивився на жінку з вражливістю, вже очолив мені перелюб в серці своїм. Коли прав око тебе спушає тебе, то вибір кинуть себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж доєднатися тіл твоє, ніж доєднатися тіл твоє було кинене. Правиця тебе спушає тебе, та й кинуть себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж доєднатися тіл твоє було кинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не питає тіло стара згодову. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім що вона розпусти. Той доводить до перелюбу, той спущено ворець, причинний перелюб. Чули, що полостро нам наказане, не клянись неправдиво, але виконуй клятву свою перед Господом. Я вам кажу, не клястися всім. Ані небо воно престол Божий, ні землею, бо в ній жорних і оце, ані Єрусалимом він місто царя великого. Клянись головою своєю, бо навіть у ній осинки не можеш чинити білою чи чорною. Ваш слово буде так-так, ні-ні, що почнеться за мною лукаво. Чули, що сказано, око з на зуба. Я не против ти злому, бо ти вдарить того правочку твою, поставимо і другу. Хочете за вас забрати сорочку, то віддай плаща йому. Посилувати ти побуде відпути ворожі на милі одну, йди з ним на дві. І просто додай, хоче позичити тебе, не відвертайся від нього. Чого сказано, люби свого ближнього нашого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів свої. Славляйте тих, хто вас проклинає, вірте тим, хто навіть вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Нам отця вашого, що небі, що наказує сходить сонцю, є ми з ними добре, відношно знає нам правильно, не правильно. Тому любите, хто свій питаного роду маєте, в мене саме митики роблять, кидаєте, що особливо роблять, чи погано, чи не так. Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Дорогіться виставляти свою милостиню, бо думаю, що бачили вас. А кіто не матимете на уроді від отця вашого, що небі. Тож, коли чиниш ти милостиню, сними перед себе, як то робить у тілці міри, постанов та вулиці, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. А ти, коли чиниш милостиню, знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Щоб таємна була твоя милостиня, а те, що бачиш таємне, дасть тобі явно. Як молитися, то не будьте як тілці міри, що любиш ставати вулиці, постанов та мокрець, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою.
Ти коли молишся, увійди свою комірщину, зачини свої двері, помолися все у своєму, що в тайні. А те, що бачиш таємні, дасть тобі явно. А як молитися, покажете зайву чи погано. Вони виписані на своє коломовство. Тож доверяйся їм, знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, чи раніше ваше прохання. Хоч моліться отак, Отче наш, що веш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, і на небі. Хліб наш щоденний нам сьогодні, простим довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Веди нас приповнення, лови за нас від лукавого, для царства і сила слава на віки, амінь. Україна просто пророчі, прості вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, Отець наш Небесний, просто вам пророчі вас. А костите, не будьте сумнівні, хотів це міри. Нема зміняючи обличчя свої, що бачили люди, що косять вони. Правді кажу вам, не майте жену в роз свою. Коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий. Пост вони вияв людям, а оце своїм, що в тайні. А десь, що бачите, таємний, дасть свій дам. Славі скарби собі на землі, не чмій, дай жади, судів покопців. Ти не може, воно ж не надо, є тому потребити, а потребити одно, а ти не можеш такого вислужити мамоні. Ти ж там кажу, не жити, та про час, ви кажуть, що ми не їсти, що напити, ні про тіло своє, що ми здягнемось. Чи ж найбільше від її життя, від того тіло, рення птахи небесні, що не сіють, не ждуть, не збирають у клуні, бо те ваш небесний отець і готує, ніж ви небагато важніше за них. Тож з вас, коли журиться, зможе додати до зростства подарунки одного. І про одяг, чого ви клопочетесь, рення дуже людей звертається. Працюють, прийдуть. Говорив, що сам Соломон, і славі свій не вірався так, і навіть ним. Бог, і потрагуючи, сьогодні є, на запечку десь, Бог так зберігає, тільки ж краще втягнути вас мою. І ж тим, кажу, не рийся про час, кажуть, що вони їздить, щоб вбити, не хотіло тобі, що вони тягне. Бо ж цього до погане шукають. А знаєте, ваш небесний, що всього того ви потребуєте. У мене ваш царство побить правду, а все вдасться. Тобто вірте про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується. Тобто я можу вас вам попити. Словом зводите, тим же освоїть вас, такою мірою буде міри, такою зміряють і вам. Чого бачите брата свого, ти засуху бачиш, колодиш у власному оці не чуєш? Так скажеш до брата свого, дай я вийму засуху з ока твого, коли колода у власному оці. Це міре, вийме перш колоду з власного ока, потім бачиш виняти засуху з ока брата твого. Не кидайте святого сам не розпадя перед своїми, що вони не розпитали нами своїм, вернувшись, не розшматували вас. Просіть, буде вам дано, шукайте, знайдете, слухайте і вчинять вам. Кожен просить держу, хто шукає знаходить, хто стукає і вчинять йому. Що у вас є людина, що подає своєму синові камені, яку хліба просити він, коли риб просити, ми подає цьому гадину. Тож, як ви, бувши злі, потрібно добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добра тим, хто просить вам нього. Що тільки бажаєте, що вчинили вам люди, те саме чиїсь ви по всьому закону пророкі. Не хочеш снів, люди? Стріться ваших пророків, що приходять до вас у дечі вбечі, всередині ті живовки, в яких годах ви знаєте їх. Бо хіба ви награду тернині збираєте, а тільки з батьків, тут кожне дерево добре від злих добрі, дерево зле родні лихі. Не може дерево добре від того лихого, ані дерево зле від добрих родити. Це ж дерево, що дорогло не родить, зрубується, де вогонь кидається, тож у їхніх годах ви знаєте їх. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, від царства небесне, той, хто виконує волю царства, що не їде. А добре від мене того дня, скажу, Господи, Господи, зрівняли ми поклали, зрівняли їм землю, ми ганяли, чудо велике крили. І малашуйте, не ходи до вас, свій і мене цікаво. Треба точно вийшов, стукається, як стільки вони. Дивіш, велика розумно, що свій дім зубував на камені. Головне зливо, родися річки, і боя зілася на ньому, не впав, на камені був він заснований. Хоч людик, що стукає цих мислів, олик не вконує, мені чоловіка не бачено, що свій дім збивав на піску. Були наслива, родися річки, буря знялася, ніби кинулася, він упав, велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму, він покоїть мене не зле не круговиська, ходить мене до води тихої. Бляє душу мою, веде мене не на стежки праведності раді ім'ю свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не забудь славу до мною. І жесно про Господи, що спокою буде. Коли мене не п'єду, прибуді моїх ворогів, намасти волевою голову мою, чаша моя до нас від пиття. Так миріться, так миріться, благость буде супроводжувати мене стільки мого життя, я прибув в домі Господнім повік. Хай буде оцю чос ваш мене добрим, ніхто не є добрий, крім Бога самого. Господня любов нас від
Аллилуйя, счастье с нами, аминь. Благодать Господу нашего Иисуса Христа, любовь Божья, исполнись Святого Духа, тьма нам, а глобально с вами, аминь, с братьями, с этим материалом. Откройте, мы тут через это слово Боже, пьете кровь, дядь, очилу. Без домішок слово Боже вживають. Як написано. Написано, крім же ми будемо жити, людина кожен з домішок буде Божий. І 58 глава Боже. Ісаї, вінці, говорить, що говорить уста Божі на висоток землі, коли. Ревних слів не говорити, і субота, значить. Молиться, що ваша втеча не була, не знаю, суботу. Авторитет слова Ісуса Христа теж про це. Бог є любов. Віддавайте Богу за зло. Як тобі до того пам'ятають і вороги Йосипа. Народиці в Волині, вони і в храмі і в Манасі. Шалом, ми ради Ізраїлі, мешканці Ресуна. Сіон, твій Бог створює. Амінь, амінь.